бізнесу. Якщо про це спитали в експертів Міжнародного валютного фонду, порадили провести реформи, виконати критерії програми «Стендбай» та відкрити кредитну лінію. А якщо набридли геніальні поради, тоді рекламуй свій бренд на радіо, і його почують мільйони українців. Реклама на нашому радіо. Тільки до 4 серпня у Comfy смартфон Samsung Galaxy A35 за екраном AMOLED всього 12 499 гривень. Знижка 1900 гривень на смартфон діє з 15 липня по 4 серпня 2024 року в мережі Comfy. Деталі на Comfy.ua. Дій світ шоколадних мрій. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Смартфона в додатку радіоплеєр. Всюди, де є інтернет. Без оплати за трафік в мережах українських мобільних операторів. Ми зібрали найкращі радіостанції України. Просто обирай улюблену та слухай музику і свіжі новини. Вмикай в автомобілі через Android Auto, Apple CarPlay чи Bluetooth. Встанови додаток радіоплеєр та слухай радіо зі смартфона. Реклама. Наше радіо. Усі рідні, усі свої. Разом до перемоги. Наше радіо. Спи, котику милий. Працюють збройні сили.